Тільки в Миколаєві живе 1920 дітей з інвалідністю шкільного віку. З них 45 відвідують навчальні заклади. Це трохи більше 2%. Олег Колесник – єдиний в 19-й школі учень на інклюзивному навчанні. Мама хлопця каже, їх освітній заклад засвоїв все до копійчини, що виділила держава на дитину. Ми закупили планшет, ми закупили канцтовари, дидактичні ігри, матеріал для роботи з дитином. І субвенцію на додаткові послуги ми її теж повністю освоїли. З нами працював психолог, логопед, заняття ЛФК проходили 4 рази в тиждень, несмотря ні на канікули, ні на непогоду. Анна весь день присвячує сину. Зранку заняття в плавбасейні, потім реабілітаційний центр. Хлопець відвідує хореографічний гурток і секцію з тенісу, але справжня пристрасть п'ятикласника – комп'ютери. Подарований планшет став у пригоді і не тільки як розважальний гаджет, але й як заміна важким підручникам. У мене на планшеті учебники. Ну, це закачали ми на планшет, щоб книжки не таскати. Більший шрифт, да, там. Большие цифры, чтобы узнавать, на какой странице ты находишься. А от Артем Пінкевич навчається в Академії дитячої творчості в 2-му класі. У дитини проблеми опорно-рухового апарату, але мама доклала усіх зусиль, аби Артем навчався в звичайній школі на рівні з іншими дітьми. Хлопець дуже любить малювання, математику, він з легкістю вирішує задачі і приклади. Малий добре запам'ятовує пісні і залюбки виконує для друзів. Я пушистий біленький котенок, не ловив ні разу я мишей. Ну где бы я ни появился, где бы ни остановился, слышу от больших и малышей кис-кис. Під потреби другокласника адміністрація школи придбала спеціальну парту, в якій регулюється висота і відстань стільця від столу. Є ремені, щоб закріплювати дитину в разі потреби, але все це не за рахунок державної субвенції, а коштом школи. В класі хлопчик почувається комфортно, а інші учні з батьками підтримують родину матеріально. От вони проводять якісь виставки, от ці продажі, і Тьомі частину денег вже другий рік передають лично. От, допустим, ми очки йому заказували там за ці гроші, там ще щось покупала. Дуже я рада і благодарна, вообще, що ми попали в цю школу. Та в той час, як навчальні заклади міста і батьки змушені самотужки вирішувати більшість проблем, пов'язаних з навчанням дітей з інвалідністю, Миколаївщина вперше за роки незалежності отримала державну освітню субвенцію на забезпечення інклюзивного навчання. Йдеться про суму 4 600 000 гривень. Передбачалося ці кошти розподілити наступним чином. 80% на зарплату педагогічним працівникам і фахівцям, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами, 20% на придбання навчально-методичного, дидактичного обладнання, корекційного обладнання для дітей з особливими освітніми потребами. Чому школи не отримали ці гроші? За словами Олени Удовиченко, освітяни не встигли їх освоїти, бо вони надійшли не в січні, як мало бути, а тільки у вересні. До того ж, з іншим перерозподілом. Постановою Кабінету міністрів було передбачено розподіл цих коштів наступним чином. 35% можна було ті, що пропорційно розподілялися з 1 січня по 1 вересня, використати на обладнання і забезпечення навчально-методичне, а 65% на зарплату педагогічним працівникам і фахівцям вузьких спеціальностей. В результаті школи отримали лише 35% від заявленої суми, яких вистачило тільки на планшети і канцтовари. При цьому майже 3 мільйони гривень повернулися назад до державної скарбниці. У 2018-му гроші на інклюзивну освіту збільшили у понад 2 рази. Та поки що знов на папері. До сьогодні навчальні заклади жодної копійки не побачили, а от погрози почули. 21 століття. У нас не повинно бути жодної школи, де немає інтернету, де немає Wi-Fi і де вона не побудована під інклюзію. Якщо ні, то я вважаю незадовільною роботою і керівника об'єднаної територіальної громади, і голову районної адміністрації, і мера міста будь-якого, і всіх депутатів, і всіх людей, які причетні до сьогоднішнього. 2018-й очільник області оголосив роком освіти і інклюзивного навчання і дав доручення забезпечити рівні умови для всіх школярів без виключення. Доручення має бути виконано до 1 вересня. Тож, чи зміниться ситуація, покаже найближчий час. Наталія Якобсон, Артем Білібов, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини.